Майже рік спеціалісти реабілітаційного центру Друснінінка, що у Литві, опікуються нашими воїнами. За цей рік близько 30 чоловік проходять там реабілітацію, яку не можуть отримати на батьківщині. Взагалі у литовських клініках реабілітовано більше сотні бійців. Сегодня мы отправляем очередную группу наших военнослужащих на реабилитацию в Литву, в реабилитационный центр Друскининкай. Мы уже не раз имели возможность убедиться, что специалисты этого центра действительно являются огромными профессионалами. Ребята приезжают восстановившимися, и это видно невооруженным глазом. Хлопці ж попри травми тримаються та налаштовані на повне одужання. Получила ранення во время обстрілу в районі Донецького аеропорту. Поламала руку. Врачі, в принципі, наші нічого не обіцяють. Тобто рука, ну, фактично відновилася процентів на 70. Ну, хочеться її вилічити до кінця, щоб далі або піти воювати. Ну, а якщо війна вже закінчиться, то на часі просто, ну, не залишитися інвалідом. Ранення отримав мені на вибухову травму. С ударом в правый бок от взрывной волны. И это было еще в Нижней Крынке в прошлом году. Благодаря медикам, которые прибыли, потому что там я был не один в то время, оказали помощь, и я уже очнулся уже на носилках. В то время, когда у нас не было возможности эвакуировать каждого попавшегося, то есть самых тяжелых мы конвоями отправляли, уже там была у нас только одна единственная дорога на выезд. Вот. А таких, как я, ну, с легкими ранениями, которые могли еще что-то повлиять на ход боевых действий, доставляли, и бойцы были не против оставаться и готовы были стоять до конца. А нині вже медики готові до кінця боротися за повноцінне життя українських захисників. Тож за місяць чекаємо повернення наших героїв без милиць і у відмінній формі.